уряд підтримав ініціативу Народного фронту стосовно того, що громадянам, які не отримали субсидії або навіть не подавали на субсидії, буде надаватися можливість 12-місячної розстрочки платежу за комунальні за послуги, які були надані комунальними службами. Хочу нагадати, що система субсидій була запроваджена урядом Яценюка. І попри шалену критику Батьківщини і всіх інших популістів, ця система запрацювала і вона діє в нашій країні. І основною з вимог Народного фронту було те, щоб в проєкті бюджету на наступний рік також була передбачена система субсидій і повноцінне фінансування. Вчора на засіданні фракції ми обговорили питання щодо допомоги тим сім'ям, які не отримують субсидії або не подавали на субсидії. І було запропоновано те, що розглядалося урядом ще два роки, урядом Яценюка ще два роки тому, це можливість надання таким сім'ям розстрочки на 12 місяців для того, щоб ці платежі не були такими виснажувальними для сімейних бюджетів. Це ще один з доказів дієвої співпраці між депутатським корпусом коаліції і коаліційним урядом.